колишньому районному суді на території проводяться будівельні роботи. Що там тепер буде на вулиці Січових Стрільців? Так, дійсно, ми на вулиці Січових Стрільців маємо приміщення наше, Січових Стрільців 24. Коли мене делегували на посаду голови Золочівського районного суду, я спочатку мав мрію, потім це була мета. Сьогодні, слава Богу, це вже реальність. За сприянням судової адміністрації України, територіальне управління судової адміністрації у Львівській області в особі Дейнеки Віктора Степановича ми затвердили проект, і сьогодні там, про це приміщення, про яке ви говорите, ми проводимо реконструкцію і будуємо там суд європейського зразка. Це була моя мета, мрія побудувати в Золочеві справжній суд, який відповідає всім європейським стандартам. Що це означає? Це означає, що це буде комфортно знаходитися людям в судових засіданнях. Будуть відведені спеціальні зали, спеціальні місця для очікування. Також буде комфортно добиратися до даного приміщення суду маломобільних груп населення. Також буде окремий заїзд для конвою, де будуть отримувати засуджених до судових справ, які будуть мати окремо відведені місця. Сьогодні ми це втілюємо в реальність, і я думаю, що ми це закінчимо. І в які терміни ви хочете вкластися? До Нового року. До Нового року. Так.